Такс. Зараз я тут перевірю, чи все добре зі стрімом. Так, запис іде. Все супер. Такс, ну що ж, продовжуємо. Минулого разу виключили світло, і в мене серія пішла по одному місцю. Тому, як то кажуть, будемо вже продовжувати з того місця, де в нас збереглося. Де в нас збереглося? Так, де я є? Я десь є, не знаю де. І куди мені йти? Напевно, сюди. Так. Ну, з тої дири явно хтось вилізе. Не просто вона тут так є. Я вже чую, хтось товчеться. Блять, що я нажав? А присісти тут не можна, да? Я поняв. Я поняв, присісти тут не можна. Щось мені тут не подобається та тишина. Тишина і ці звуки, блін, мені не подобаються. Так, з кредити забираємо. Ти заспокойся, ти кусок. Я вже думав, паскуду. Ти пройшов. Так, звісно. Диви, який жирний тут. Що ти жирний тут пхаєшся? Чого ти пхаєшся? Здоров, Дімон. Я, по-моєму, вчора налаштував цей звук в PUBG, але я не бачив, щоб в мене була активація мікрофону. Тобто, щоб ти розумів, от тоді, коли ми з Косом грали, і ну, ти, я і Кос, ви, блядь. Ах, ви підараси. На. Ящур якийсь. Та що ти плюєшся, ригаєш на мене? Диви, наригав на мене тут падаль. Так, і цей. Коротше, що я хотів сказати? Так, полічуся зразу. Бо коли ми тоді грали і я включав мікрофон, то ви в мене кричали на всю хату. Все, що ви говорили. Ну це взагалі не варіант. Я, по-моєму... Заспокойся ти, ящур. Диви, ще вилізло. Нафік. Ти диви, хотів мене в спину, не. На тобі. Коротше, щось якісь ті оновлення мене взагалі не тішать. Так, де я є? Що тут є у нас? Приколи всякі забираємо, вони нам пригодяться. В мене нерви здали вчора пінг скаче 360, потім 680 і так далі. Я поняв. А ти мобільними даними чи чим? Мобільний? Ну це, звісно, печаль біда. Так, з мене є один цей. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Давай сюди. Все, у мене одна штука, по-моєму, тільки була, да? Ну це печально, я не знаю, що настільки поганий цей. Інтернет мобільний. Хоча що тут дивуватися, якщо то Київстар, то просто забій. Я, блін, з того Київстара деколи в шоці навіть. Так, тут все закрито у нас. Знов ліфти, знов кудись треба їхати. Я вчора не знаю, щось якісь противники настільки були жорсткі, що ти
Взагалі помилок не пробачали. Гра не йшла щось жесть. Я то сам з ботами грав, то воно, відповідно, противники такі собі слабкі, то там і по 20 настрілював, а так самому. Тік-ток дивитися трішки проблемно. Ну, то я не знаю, що тобі порадити, блін. Так, з де я вийшов, блін? Я ж тут був, по-моєму, ні? А, тут, напевно, щось треба буде включати, я поняв. Є сохранялка. А ну давай, може, щось куплю. Що я можу купити? Купляти Starlink, ха-ха-ха. Да, Starlink, дороге задоволення, блін. То дороге задоволення. Стазіс взяти. Давай візьму цю фігню одну. Що по аптечкам? Є. Та все, що я більше можу взяти. Зберігаємося і рухаємося далі. Старлінг – дороге задоволення. По-перше, він сам не дешевий, а ще плюс в місяць там треба платити. Я не пам'ятаю скільки. Чи по 100 баксів в день. Космос трохи. Так, куди мені йти? Сюди. Стоп. Так я ж звідси прийшов. Не зрозуміло. Ні, ну мені сюди показує. Сюди показує. Захожу, хочу пострімити, а воно мені вибиває, коротше, цей. Ваша відеокарта не підтримує подвійного режиму. Я такий думаю, блін, завжди підтримувала, а тепер не підтримує. Але то китайці щось як намутять. Та сюди хоче? Сюди, значить. Бля, щось мені ті звуки, чесно, трохи підкумарюють. Бля, оця шняга. Своїми щупальцями. Такс. То я, виходить, пішов назад. Оце я. Це я, виходить, пішов назад. Я поняв. Ну, зробив коло, нічого не зробиш. Зробив коло. А, бляха, я згадав, так. Все тепер ясно, як білий день. Так, це що за фігня? Так, це зрозуміло. Бум-бум-бум-бум. Ну, поїхали. Два є. Так, тепер, блін, конструктор.
Тепер цю шнягу треба десь підключити. Цю шнягу. А, воно вже підключено, ні? Ні. Та є ж. І останнє, по-моєму, тут. Якраз на тому місці мені вирубали світло. То може, як то кажуть, серія і не пропала. Хоча, там я до того прийшов, де є. Так, свалюємо. Є, забираємо всі приколи, включаємо. Дивлюся сюди. Ах ти йопти! Господи! Оце скрімери! Вже почали. А, то тут скло є, а я по них стріляю, як дурний. Давай в рукопашку, давай. На, в рукопашку. Я в рукопашку вас заб'ю просто всіх. Давай в рукопашку, давай, що? Слабо, на. Мінус бошка в тебе. Мене просто... Диви. Роздав всім. Начинает меня беспокоить. Я слушаю. Я никогда. Я никогда. Нет. Нет, настоящий. Ты его не видишь, потому что не повторила шаги. Твои глазки, а может тебе убить. Ну, ты отвлёшь. Шаг три. Бля. Что там відбувається? Тільки їх лишиш тих двох ідіотів. Так постійно щось відбувається. В них.
давай я ліпше ще збережуся. Ладно, я думаю, що хватить наразі мені того всього. Так, сюди мені. Ах, ти ж йопти. Де твої ноги, пес? Який наглий. О, ще один і вилупився. Де твоя голова? Ти втратив голову, друже. Ах ти пес. Трошки з тебе грошей надюпаю. Так. Можна зайти сюди, ні? Що сталося тут? Айзек, чорт возьми, так як цей урод мене укусив. Що? Вот дерьмо. Ти там як? Да я в нормі. Но он замолчал и не смотрит в мою сторону. Что у тебя? Умоляю, скажи, что наш план сработает. Практически закончил. Та хрен його знає, чи план спрацює. Чтобы активировать гравизахваты. Ясно. Они лезут через дыру на уровне медицинской палубы. Ну хоть там тебе не придется идти. Неожиданное препятствие на пути. Да, ясно. Останавливаемся. Добро ясно. Пожаловать на медицинскую палубу. Я иначе и не сомневался. Медицинская палуба и Шимуры, Айзек. Там я провела свои последние часы. Ну и хрен с тобой. Замерзшая. Одна. Заходи, Айзек. Не стесняйся. Я зайду, ти не переживай. От головне, щоб ти там жива лишилася. Хоча ти вже і так мертва. Такс. Блін, як все синє. Якась флюоресцентна. Здорова! На! Ух ти, йопте! А це що за хрінь нова? Чувачки! Я розумію, що ви... Вас надюпаю тут. Що ви такі моцні, коли ви всі разом. Але тут, як то кажуть... Айзек! Айзек, хтось нас кличе. Стазіс. Так, за ці всі прикольчики забираємо. Так, тут темно, як... Не буду казати, де. Темно, як... Як в шахті. Так, щось мені тут, блін, не дуже комфортно, якщо чесно. Ай, ти хер з тою бомбою. На! Я буду тебе, блін, руками забивати. Ой, блядь! Тікай! Та ти, йоп, ти
Чого ж ти такий повільний-то? Йошкін дрин. Собака, хоч з тебе гроші виб'ю. Так, забираємо. Так, тут треба, напевно, ламати ці двері. Давай. Зі злом не дуже дружу. Блядь. Окей, давай ще раз. Є. Цей взлом був неважким. Хто-то харкається. Тобто мама не вчила, щоб... Ух ти! Хочеш битись? Давай битись. Я готовий. На тобі. Ах ти падло, жерти мене хочеш? На тобі, блін, в кабіну твою диряву. На. Ще хтось мене хоче жерти, блін. Диви, він ще плюється. Яке ж ти дерьмо? Він майже вже здох і далі ще плюється. Стакс. Щось в мене по аптечкам ціла біда. Ціла біда по аптечкам. Так, є, забрав. Ну все, рухаємося далі. Чесно, на той синій колір. Забираємо. Що в мене по патронам? А, в мене нормально патронів на цьому. На автоматі. Можна валитися. Так, добре, що є сейф. Так. Так, зайду я сюди гляну. Щось тут не зрозуміло. Ладно, йдемо сюди. Это я. Жаль, мы не сможем поговорить лично. Блин, знов то ты прибацана, знов ці ужаси, так, аптечка. Блядь. Рюкзак повний. Що в мене в тому рюкзаку є? Стазис є. Все разваливается на части. Не могу бросить. Что это происходит. Такс. Такая мелочь. Все, забрал аптечку. В конце концов, все сводится к такой... Так, забрали силы вузы. А можно я якось? Хотела, чтобы все так закончилось. Не можно поломать. Хотя бы разок. Так, с меня эти глюки с той подругою. Я так розумію, что это якась подруга Айзека, его жінка чи хто, ему постійно приходить в якихось кошмарах. Ну ясно, ліфти. Куда ж без них? Цей синій колір, блін, діє на психіку, якщо чесно. Тихо-тихо, там якийсь гусь вже агресивний. Агресивний гусь. Такс. Я максимально готовий. Ну, по крайній мірі, мені так здається. Ой, бля. А ще ми... Так. Ха! Я поняв, що я туди маю зайти. А як? А як? Напевно, треба, блін. Чи то драбину треба поставити? Мені здається, що ні. Ну, але...
Не хоче двері відкритися, ні? Я думаю, це було б занадто складно з цим. А може треба щось зарядити туди? В цю фігню? Та я зрозумів, що мені сюди мінять. А як мені? От зараза. Ні, ну я реально туплю. Я не знаю, що тут треба зробити. Просто не знаю. Тільки стазіс використав випадково. Це жесть. Туда показую. А що я не зрушив? Ах ти йоперний ти театр, блін. Диви, що воно тут. Блін, що це за потвора? Звук такий, ніби зараз ще щось буде. Ага. Я поняв, треба совати туди-сюди, навіть. Ля дебіл. О, блядь. Це що за скорпіон? Ядерний скорпіон. На, я тобі, блін, кабіну руками проб'ю. Пес. Такс. Блін, ну ти живуча тварюка. Диви, воно ще повзе. Та йди сюди, я тебе руками заб'ю, падай. Воно ще повзе. На, блін. Доб'ю тебе, падаю. Блін, звідки вас тільки тут береться, собаки?
Сюди по одному підходь. Сюди, де хто? Де ящур? Я просто, блін, пішов в месиво. Чо тікаєш? Дви. Фух, це було жорстко. Це було жорстко, треба буде в наступному магазині собі купити більше аптечок. Такс. Все, костюм прокачав на максимум. Більше урона, щоб було з тої пушки, а то щось, блін, стільки патронів іде, а толку ніякого. Так, ще би магазин був, ще з якимось подсейвом. Не знаю, чи я правильно зробив, що я включив, ну поки що хай буде, вона мені особливо не мішає. Так, тут напевно що є? Силовий вузол, це добре. Сенс мені сюди було йти? Ага, ну напевно, щоб забрати це, я поняв. А що в мене таке в тому магазині, що цей? 300 зі смодуля, ладно. Стоп. Тут можна щось з цей. Давай до верстака. Поки маю той цей, треба. Так, ущерб, об'єм, перезарядка. Давай перезарядку прокачаю. Є. Ще б десь був сейв і магазин, було б взагалі все супер. Стазіс у мене в повній, в принципі. Ти і так і не знайшов моє тіло. Не попрощався зі мною. Мене просто запихнули в мох з остальними. Ще одна случайна жертва. Или я превратився в одну з цих штук. Вони напялили на себе моє окровавлене лицо і бродили по коридорам, виискивая жертви. О, сейв є. Тут закрито. Бля. О, тепер можна забрати, хорош. Тут відкрито. Це що, тут теж закрито. Так, давай засейвлюся. Якраз є сейв. Так, сприйняти. Хорош. Такс. Куди нам показує? Сюди. Такс.
Вже хтось гарчить. Вже, мать його, хтось гарчить. Магазин відключений. Твоя защита слабеет, Айзек. Моя не. За каждым куском брезента кроются воспоминания. За каждой дверью маршрута мой путь от жизни к смерти. Тебе не сломить меня. Почему ты так настаиваешь, что причина всех твоих кошмаров — это я? Дело ведь не в обелиске, Айзек. Дело в тебе. Блядь, что это горчит? Що це за тварюки-то такі? Противні. Все? Скопитилась, косок ти говна. Блять, неможливо забрати. Так, ну нам сюди. А, тут... Може щось є, якісь нішики. Так, все повно. Давай поки що з пістолетом побігай. Ах ти! Господи! Там ті гавнарі малі бігають. Так і курче йому руки не відщип. Так, з музика ши. Оце мощна пушка. Так, забираємо. Це мощна пушка, я зацінив. Так, з кредити забираємо. Так, пошукати, побігати, може тут ще якісь... Хто тут гарчить, блядь? Ой, ну це тема, то тепер моя улюблена зброя. Диви! Та ти вже без рук, без голови далі блює, говно. Пішов ти нахер, такс. А наразі пістолет візьму. Такс, тут є вхід. Хто там, якісь діти плачуть? Чи то вже глюки? Такс, тут якісь дирки. Реально, якісь діти плачуть. Так, ну мені сюди. А ні, не сюди. Показує кудись сюди. Сюди навіть. А, сейв є, добре. Ну так, після такого обов'язково засейвитись треба.
у капитанского мостика. Скоро включу захват. Хорошо. Центрифуга вроде раскрутилась до полной мощности. Отлично. Надеюсь, все сработает. Времени будет в обрез. Ты готова? Готова. Жду сигнала. Так, тут ще якісь ніщики, приколи ніщики. Такс. Що далі? Ах ти падла. Напевно, зараз буде бос якийсь. Ще той строс шизик. Та ясно, я бачу, я з того, блін, титана не вийду. Не то слово. Гинь, чума! Давай, язик, роздупляйся. Я так бачу. Нас ще тут... Все буде хорошо. Я обіцяю. Блядь, ще той придурок, придурок строс мій, шизик довбаний. Уши, да услыш. Погнали. Имеющие глаза, да увидят. Так, верстак, я так думаю, на кінець, не знаю, кінець, не кінець, блядь, на кінець ще щось покращу, там, по-моєму, одну штуку маю, та, одну. Давай стазіс підвищимо час. Може пригодиться проти боса якогось. Так, спідсейв. І, як то кажуть, далі. Це що тут було? У нас багато того є. Не сюди. Ха-ха-ха-ха! От так от. Мама не вчила не підходити до незнайомих дядів. Що там виглядаєш, блін? Тебе теж, бачу, не вчила. Безхребетний. Кусок ти лайна.
тут думав, ще один штрих є ззаді. Ах ти падла, криса! От ви лошари, блін. Один на одного, блін, побігли і взірвалися. Ну так вам і треба, собаки. Дикі. Так, забираємо все. І тебе ще роздопчу. Стазіс. О, це аптека, ні? Заберемо. Нема місця. Ладно, пішли далі. Опа-па. Строс, я тебе... Я тобі, блін, порву, знаєш що? Вона должна того увидіти. Шаг 3. Що ти не мог винести? Який останній шаг? Вона... Ну, чого всі боялись? Кажучи в нього і уничтожує риск. Не могу. Ти должен допомогти. Ти должен увидіти. Шаг 3. Строс! Строс, я тобі вирву серце, я тобі чесне слово кажу. За те, що ти, блін, її завалив. Я тебе просто, блін, костлявий найду і вирву тобі серце, я тобі чесне слово кажу. Такс. О, вже якась собака там бігає. Хоче мене зжерти. Да-да, я вже, блін, трошки шарю в цю гру. Так, стазіс модуль забираємо, все забираємо. Магазин. Я понял. Ну, раз рюкзак повний. Текс. Якісь, блін, вартові, бачу, стоять. Лайно собаче, Текс.
Так, ну, не все так просто, я так розумію. Так, складно. Скільки розумію, треба вниз спуститися. Хто-то плюється? Яка це падла? Ах ти падла! Щось мені не подобається тут. Ти, блін, сука, стрикоза. Я тебе побачив, демон. Ще десь випригнула. Ах ти собака. В польоті просто тебе, блін, приземлив. Діч! Ах ти діч! Блять, десь треба сюди. Хватить мене говно своє кидати, блядь. Псіна. Дякую за підписку. Артем, дякую. Тут такий екшен, що я навіть не мав коли відповісти, так. Нахер я то витягнув? Непонятно. Ой, ёлки-палки, куда ж тут йти? Я так розумію, цю штуку треба туди вставити, бо тут згорів акумулятор. Лайно собаче. Так. Діти почали. Ті діти. Плює десь ззаду. Ой-ой. Диви, ще встиг харканути. По ногах, падло. Диви, ще повзе. Ти вспокоїшся чи ні? Пес. Так, там десь аптека була, треба йти забрати. Як то кажуть, аптека не сьогодні дорога. О, диви. А в мене є така штучка. Воно йди сюди. Обана! І що скажеш? Де ноги твої? Давай ще ти йди сюди. Обана! Ой, блядь! Я тебе в рукопашну завалю. Так, треба взяти снайперку.
патронів. О, сейв є. Супер. Сейвимось. Сьогодні, напевно, вийде довга серія на Ютуб. Це ти її око виколов? Ох ти падаль. Диви, падла її око. Хорош. Хорош, Еллі. Блін, що там відбувається? Треба йти рятувати дівчину. Треба йти рятувати дівчину. Йошкін ти дрина, це що таке? Еллі соврала. Вона не хоче допомогти. Ну ти, Айзек, ти точно увидиш її після шахти. Айзек, він смутся куди-то вниз, в шахти. У мене тут теж проблеми. Найди, где спрятаться. Попробую. Дви-дви. Ай, ди нахер, блин. Так, судну діч я завалив. А куди мені взагалі рухатись треба? Йопперний театр. Бля, я зараз під лазери попаду і все, і мене чирік, чирік, пиздик, як то кажуть. А я не можу туди, бо диви, як вони хитро зробили, зарази. Щось, напевно, треба тут... Ага, хрен там. Блять. Це, я так поняв, зарядка повітря, да. А що я, блін? Ще, напевно, цю ж фігню треба якось відключити. Ой, блін, що за геморрой тут, а? А є тут по чому жахнути, чи нема? Якщо чесно, я не бачу. Воно сюди прям направлено. Такий хер, не сюди точно. Блін, а може десь... Може десь на чомусь є якась типу... Та ж сама штука така. А може воно було на цьому, а я її даремно... Короче... Я її даремно, блін, використав. А тут вона була, я її підірвав. Зараза. Поняв, що туди. А якщо я сюди залечу? Блін, оце я шарю. Як знав. Так, мені треба його десь сюди вципанути.
Тихо. Друже, куда, блядь? Йоп тебе за ногу. Треба ще раз летіти. Він тут так тяжко зорієнтуватися. Так, відлітаємо. А намаєш. Є. Є контакт. Можеш залетіти? Бля, тут ще те говно всяке. Бля. Відкривай. Нарешті. Зона нормального давлення. Нарешті. Я вернулся. Ти где? І где Строс? Я пока в безопасности, но он спятил. Думаю, она хоть из-за того. Я тут кое-что нашла, тебе стоит взглянуть. Вот координаты. Та мені вообще, я не боюся того костлявого ідіота. Я йому ще навтикаю, блін. За твоє око. Так, зберігаємося. Та, сьогодні явно вийде, напевно, на серії 2 на YouTube. Він за мною, блін, полює. Пфю! Тут ще хто, блін, мисливець? О, здорово, діч. А, мені пізно. Вже хтось харкати. Ах ти падаль. Іди сюди. Блять, це піздюки малі. Це просто капець як накаляє. Текс. Там ще дирява та штука є, десь нема. Екс, аптечка, добре, що хоч аптечку лишу. Отак от, диви, без голови, без ніг воно повзе. Він повзе. Тобі якийсь кіборг. Кіборг-убійця. Блять! Я того провтикав. На, блять. Відправляйтеся в пекло, тварюки. Я би зараз не відмовився. А що в мене так багато в цьому є? А, аптечки. Ну, аптечка це добре. Що думав, блін? Падаль. Двика падаль, ззаду нападає. Внимание,
Бляха, я аж висадився. Ти дурачок чи що? Та завали того дебіла, Айз. Ой, хорош. Нормально, що з нього. Отак от йому. Козьол. Причому нахер мені той стазіс, а ото таке. Ты чума. Так, знову якісь ліфти, знову кудись. Їдем, піднімаємося, опускаємося. Ах ти падаль. Диви, диви. Я вас в рукопашку завалю, падла. Ой, блядь. Так, тут рукопашка пішла. Тут немає як стріляти. Давай, іди сюди. Діч. Ах, ти сичали.
На, тобі прикладом в бороду, діч. Ах ти сучар, на. Собака. Підхилимося. Ти падаль, чума. Я не винний в тому, ти чумище. Я зараз кнопку Е зламаю. Ти мала для мене всіх. Якщо я тебе пущу, у мене нічого не залишиться. Нічого собі. Так, друзі, я засейвлюся, а вже решту пройдемо наступного разу.